включати там, де пульт. Там де керак. Включати пульт. Там де кнопка. Там де керак, мабуть. Ні, там треба печатати його двигатель, де опускає якраз эту штуку і починає мити його. Оно, якщо поїде, то воно порвет його, якщо почнуть працювати. Я гарантію даю, що вони завтра будуть пробувати це все ставати. Міліція просто навіть об этом не знала. Я ж не тракторист, не скалотерщик. Ні, ну ви просто знати не будете, ви просто сьогодні відреагували, а завтра вони приїдуть, це все діло знімуть і почнуть працювати. Тільки не учитують одного, що наші люди будуть контролювати кожен день. А точнее не наши, а местные жители. Нет, тут у вас в громадской организации много, а я один на район Васильковский. Я на место Васильки. Я в сутки сплю 2 часа, потому что я езжу днем и ночью по выездам. Я 2 или 3, а бывает несколько суток. Я тебе претензий нет, я тебе просто рассказываю, что завтра люди... Нет, то вы сразу начинаете, милиция крышует, милиция то все. Подожди, если бы я что-то крышевал, то я б сюди і не приїхав, а розумієш? Я говорю, що ти. Ні, ну то... На що говорить слова... Якщо я щось говорю, повір, ні, я знаю. Слова не треба говорити ті, які не є в дійсності, розумієте? Ну, це абсурдно, міліція, це не конкретно предмет. Ні, ну, просто якщо говорити ці слова, то треба їх обосновувати, розумієте? Абсолютно вірно. Ну, от правильно, коли ви обосновуєте, у вас будуть якісь підстави і факти, от тоді ви маєте право таке говорити. А так ви, наприклад, мене лично обіжаєте, як чоловіка, який робить у міліції, який служить, понимаешь? Это не должно тебя обижать. А мне оно обижает.